niedzielnej Eucharystii. Сегодня слова, которые повторяются в каждом читании, это слова «супокой». Бог приходит со своим супокоем у життя наше. Все то, з чим ми сьогодні приходимо до Його. Крицей этого супокою з'являється криш Ісуса Христа. Криця супокою і милосердності. На початку этой святої мши покорно попросим Пана Бога нашого, щоб посвятив эту воду, якою ми будемо окроплені на успомін нашого хросту. Коли ми заклонилися на у криш Христа, в Його смерть, щоб разом і воскреснуть. Нехай Ён допоможе нам заставатися вірними Духу Святому, якого ми прийняли у сакраменті хросту. Всемогутний вічний Боже, Ти пожадав, каб праз воду, яка з'являється криницею життя, і служить для очищення, бо очищені так само наші душі, і отримали дар життя вічного. Просим Тебе, освяти эту воду, якою ми хочемо бути умацованою в Твій день, Пане. Обнови в нас животворчую криницю Твоєї ласки і оборони нас від усілякого зла, якое погрожає душі і тілу, как мы могли с честным сердцем наблизиться до Тебе и тримать Твое збавление. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Нехай всемогутний Бог очистить нас від грехов і праз гэтую евхаристичную ахвяру учинить нас годными брать удел небесной гостей Его благодарствования. Аминь. Благословляем Тебя,
До святої Мши молюся o інтенції живого różańca naszej parafii, prosячи Bożego błogosławienia, opieku Najświętейшej Panny Maryi, dla wszystkich, kto przez różaniec звертається до Марії в тих конкретних інтенціях, умацуванні їх віри, так само довіряючи Пану Богу всі їх інтенції. Боже, Ты праз принижение Твоего Сына поднял упалое человечество, одарив своих верных святою радостью, и учеников вызволенные из неволи греху, и не досягнули вечного счастья. Раз Пана нашего, Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живей володарить у єдності Духа Святого, Бог, раз усе веки вечные. Читание книги пророка Исаия. Радуйтесь разом с Иерусалимом и веселитесь у им, у всех, кто любит его. Радостно веселитесь разом с им у всех, кто плакал над им. Как вы кормились и насыщались удосталь, с грудей его с утешения. Как вы упивались и наполнялись осолодой, с грудей ягоной славы. Бо так каже Пан, ось я скерую до его спокою, як раку, и хвалу народов, як полноводный поток. Вас будут кормить и носить на руках, и на коленях будут пестить вас. Як когось сутяшая маті, так я буду сутяшать вас. И отрымаете сутяшение у Иерусалиме, убачите, и устешится сердце ваше, и кости ваши расквитнеют, як трава, и откроется рука Пана слугам Ягоным. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Ускликни Богу, уся земля. Ускликни Богу, уся земля. Ускликни Богу, уся земля. Спявайте про славу Ягоного ім'я. Прославляйте Яго хвалу. Скажите Богу, якие грозные справы Твои. Ускликни Богу, уся земля. Нехай поклонится Тобі уся земля і співає Тобі. Нехай прославляє ім'я Твоє. Придите, убачьте справы Бога, грозные справы Его над сынами человечими. Ускликни Богу, уся земля. И Он зменил мора у сушу, пешу перешли раку, и радовайся Ты тому им, и Он владарит у своей моцы навеки. Ускликни Богу, уся земля. У всех, кто боится Бога, придите и послухайте. Я расскажу вам, что я учинил для моей души. Благословленный Бог, який не
Нехай я не буду хвалиться нічим, так як крижа нашого Пана Ісуса Христа, праз якого світу приживаний для мене, а я для світу. Бо необразание нічого не значить, не отсутность образания, але тільки новое створение. И над усіми, хто буде поступати поводле этого правила, спокойна милосердність, а так само над Израилем Божим. Урешті, нехай ніхто не втяжарує мені, бо я ношу на тілі своїм рани Єсуса. Ласка нашого Пана Ісуса Христа з Духом вашим, брати. Амин. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Нехай владарить у серцях ваших спокой Христовий. Слово Христа нехай живе у вас на усій повноті. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia wedle Łuki. У той час Pan призначив 72 інших учнів і послав їх по двоє перед собою у кожний город і місце, куди сам хотів істи. І сказав їм: «Жниво заправди великое, а работников мало. Тому просите Господара жнива, как послав работников на жниво свое. Идите, вось я посылаю вас, як ягнят серед вовков. Не берите ні машини, ні торби, ні сандалів, і в дорозі нікого не вітайте. В які в дом не войшли спочатку, кажите: спокой гэтому дому. І коли буде там сын спокою, то на ім спочне ваш спокой. Коли ж не, то вернется до вас. Заставайтеся в тем доме, ешьте и пейте, что есть у их, бо работник заслуговує платы своей. Не переходьте з дому у дом. І коли прийдете в який город і приймуть вас, ешьте, що вам подадуть, і оздоровляйте їм хворих, і кажите їм: наблизилося до вас Владарство Божие. Коли прийдете в який город і не приймуть вас, то вийдете на його вулиці і скажите: навод пил города вашого, який приліг до ног наших, отрасає. Однак ведайте, що наблизилося до вас Владарство Божие. Кажу вам, що Содомі у день той буде лепш, чим тому городу. 72 учні вернулися з радостю і казали: Пане, навіть злі духи слухаються нас у ім'я Твоє. А він казав їм: я бачив сатану, який падав з неба, як маланка. Ось же даю вам уладу наступати на змеїв і скорпіонів, і на усю ворожую силу, і ніщо не пошкодить вам. Однак не радуйтесь тому, что духи слухаются вас, а радуйтесь тому, что имена ваши записаны в небесах. Это слово Пана. Нехай владарить у серцях ваших спокой Христовий. Слава Христа нехай живе у вас во всій повноті.
Дорогі брати і сестри, справді слово Святого Павла, скероване до соборності Колосяну, вельми актуальне і кожен з нас спокою потребує, прагне, щоб владав у наших серцях спокій Христовий. А Святий Павло далі додає ця криниця спокою слова Христа, хай живе у вас во всій повноті. Слава Христа, нехай живе у вас во всій повноті. Один из святых сказал, что христиане повинны жить так, как люди, которые не умеют читать, могли прочитать в их житті Евангелие. И потом додавал, менавіта тое, как так было, треба наполняться Духом Христовым. Як наполняться, розважав далі. Менавіта вертаться весь час до Євангелії. Как наполняться думками, словами и учинками Иисуса. Наполнять свое сердце, свой розум думками, словами и учинками Иисуса. Как справді это слово могло жить у нас, узрастать у нас, и как оно было нашей эмоцией и силой. Наполняться думками, словами и учинками Иисуса Христа. Как думать, жить по-евангельску, как Евангелие переменяло наш розум, наше серце. Дорогі брати і сестри, сьогодні Святий Павел у посланні до Галатів каже те слово, яке добре ведаю. Нехай не буду хвалитися нічим, крім крижа Пана нашого Ісуса Христа, про якого світу крижований для мене, а я для світу. Що цікаво, Святий Павел – це апостол, який не był od początku poklикany, nie był wśród 12. Ale on spotkał Jezusa już Waskrosła. Kiedy Waskrosły na drodze do Damaszku, stał na drodze Pawła. Kiedy on wtedy nawrócił się, kiedy potem przez перемену serca zaczynaje naprawdę obwieszczać Ewangelię i już do końca życia, aż do muczeńskiej śmierci. A więc to on, który, można сказать, pierwszy doświad ma u spotkania z Waskrosłym Chrystem. To on сегодня każe про крыж Jezusa Chrysta. On sobie veľmi dobro uświadomił, jeśli пережил эту правду, что невозможно повстание без крыжа. И тому сегодня każe, что ничем не буду хвалиться, кроме крыжа нашего Пана, моего Пана, Jezusa Chrysta. Крыж Христа. Припоминаючи, що все інше, навіть каже, образання, чи відсутність образання, воно не має ніякого значення. Хоч для сребреного народу образання було вельми важним елементом життя, їх релігійного життя так само. Тому менавіта вживає цього в образу. Сьогодні в Євангелії Pan Jezus wyznaczaje 72 innych uczniów, posyłaje przed sobą. To znaczy, że okrem 12 apostolów byli jeszcze inne takie, można сказать, krugi wokół Jezusa Chrysta. Było takich 72 uczniów, których mianowicie сегодня Jezus wysyłaje po dwoje przed sobą w każdy город i miejsce, kudy sam chciał iść. Mnogi z nas wernuli się z pielgrzymki, z włócławskich uroczystości. Pielgrzymcy tak samo, jak organizatorzy wysyłają przed sobą służby różne. Jak z wodą nas czekali, jak bagage rozgruzili, jak tam dostawili jakieś lager nasz i tak dalej. Jak miejsce już było podrychtowane. W niekim sensie właśnie Pan Jezus czyni coś, wysyłaje przed sobą swoich uczniów, kudy sam chciał przyjść. Wierzę w to, że tak samo kiedy szła pielgrzymka, mianowicie tam szedł Jezus. I on przechodził między pielgrzymami, i on szedł w tej grupie pielgrzymów, w grupach pielgrzymów ścieżkami naszej Baćkowszczyny. I on mianowicie przechodził pobacz i dokradał się do serca. Ale byli potrzebne tak samo mianowicie tych, kogo on wysyłaje. Tych, kogo on wybieraje, posyłaje przed sobą.
Że może nie do tego, jak tam coś rozstawić czy rozkrucić, ale wysyłaje перед собою, jak zaświadczyć, jak naprawdę ktoś ci zmógł przeczytać Ewangelię. W moich duмкach, może ciężko, ale w moich słowach, w moich uczynkach, czy sposoby mojego się rozumowania i tak dalej. I to nie tylko wygląda w naszym życiu. Это 72 uczniów являются świadkami tego, że Pan Jezus wybiera tak samo nas. Nie tylko apostoły, ale już wybrał jeszcze innych. Samoświetnie wybiera nas. Tego, jak my byli świadkami Ewangelii Jezusa Chrystusa. Наблизило się do was Boże łagodactwo, każe Jezus. Nawet wtedy, kiedy każe was nie przyjąć w jakimś гороdzie, to i tam skażecie. Наблизило się do was Boże łagodactwo. Wiedajcie про это. И Ewangelia jest Luka, który один описывает про эту подею, to nie pisze, что odbywało się konkretnie w tej czasie misji 72 uczniów. Jezus ich wysyłaje i zaraz my tu dalej mianowicie czytajemy, że jak oni wernuli się z radością i kazali, że nawet złe duchy słuchają nas u Twojego imienia. Pan Jezus przyjmuje ich te świadczenia, ich, które się rozpowiadają, jednak pokazuje im na jeszcze nešto ważniejsze. Pokazuje im na to, jak oni w swojej misji, którą teraz spełniają, którą będą spełniać później, nie zabili się про того, kto dał im tę uwagę, kto dał im uwagę nad złymi duchami, kto ich poklикał, kto ich posłał, ale tak samo na kogo mogą spodziewać się w swojej misji. Bo każe, посылаю was jak ягня wśród wołków. Ягненок wśród wołków to dla ягненка sytuacja beznadziejna. Nadzieję tam, że można pokłaść tylko u pastora dobrym. Samo w naszym życiu. Nie zabili się mianowicie про того, kto jest najważniejszy w moim życiu. Bóg, Jezus Chrystus. Na Jego składać swoją nadzieję, a nie na nešto insze. To jest to ważne, tak samo w naszym życiu może być. Ale nie to Ją ma być najważniejszy. Radujcie się, że imiona nasze zapisane w niebiosach. A imiona zapisane w niebiosach wtedy, kiedy my, przyjąwszy łaskę Świętego Chrystu, rozwijamy tę łaskę, to znaczy odnosimy z Bogiem. Nasze odnosimy z Panem Bogiem, naszą wierą. A Bóg, jak już казав, Він приходить, Він у різний спосіб звертається до нас, наповняє нас, умацовує нас, веде нас раз життя. Шли ми пілігримці, многие шмат дзён, шмат добра, шмат такого ось споткання з другим чоловіком. Для многих з нас, з вас, так само це час служення, такий конкретного висілку. Але tym, że tak średnia хочу ще поделиться, kiedy my już przyszli w Bóstwo. Kiedy my już przyszli w Bóstwo, ustali, weszli, byli przed sanktuarium, takim momentem, kiedy Pan Jezus пройшов край мене, докранувся до моєго серця, де були слова księdza Лера, який молився, положив молитву на початку, ось там перед групою, він розпочав їх просто. Мама, твої діти прийшли. Te słowy nadali dziewczyninie takiego jeszcze bardziej głębokiego sensu i ducha, mianowicie всему to, co odbywało się w czasie pielgrzymki. Mama, twoje dzieci przyszli. Pan Jezus może w różny sposób dokonać do naszych serc. Pan Jezus może w różny sposób przyjść do nas. Ważne, jak my mieli otwarte serca dla Jego. Jak my naprawdę w naszej codzienności napełniali się Jego Słowem. Вертали się do Ewangelii, jak napełniać się Jego duмками, Jego słowami, Jego uczynkami. Jak te słowa, te obrazy ewangelskie żyli w nas, jak one w nas pracowali, jak my mogli w ich perspektywie глядеть na nasze życie i iść za Chrystusem. Jaki весь czas посылає работников на swoje żniwo. Tak samo посылає każdego z nas, звертається do nas, jak my szli и были ягонными свідками. Жниво, правда, великое, а работников мало.
Молимся, конечно, покликання до служби святарської, монашської, це вельми важно і вельми потрібно. І може здарма висловлює на першій мші святої, на мші пілігримов, biskup Andrzej, który uznaczał tę świętą mszę, nawet i on zachciał i modlił się do tej poklikań świętarskich i monaskich. To był tak samo pełny znak ważny того, что важно. Ale это важно, так само то, что Jezus сегодня нам показывает, что это не только святары, не только сестры закона, это каждый из нас, христиан, учень Христа, покликаны і має вісти, обвещати, так як святий Павло, Єзуса Христа, укрижованого і воскресного. Але на початку свого послання святий Павло засвідчить, що все це будується на любові Христа, що і цією любов'ю приймає, і тільки потім вже йде і виконує свою місію. Нехай поодариться, дорогі брати, собі, сестри, в наших серцях спокій Христовий. Слово Христа, хай живе у нас во всій повноті. Амінь. Віру у одного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, святого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Жнево сапраўды вялікае, да работнікаў мала. Таму просім Пана, каб паслаў работнікаў на жніво сваё. Молимся за Христом, как Он обещал всем народам добрую новину об избавлении. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о шматных святарских и монашеских покликаниях, как добрая новина могла распространяться по всем свете. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які знаходяться в відпочинку, как за этот час яны умацавалі свое здоровье и веру. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлых святаров, как воскреслый Христос узнадородил их вечным життем. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, как нам не довелось хвалиться ничем, окромя крижа Пана нашего Иисуса Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, Боже, о благословенні, опеку Матері Божої, всі потрібні ласки для супольності живого рожанця. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Прийми, Боже, наши молитвы, дай свету познать, что наблизилось Твое владарство. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 291.
pnią, bo Ojciec się ma. Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiarę z rąk Twoich na prosławienie i chwalu imię swojego, a tak samo na korzyść nam i wszemu Kościołu Świętemu. Boże nasz Ojcze, niechaj nas oczyścić, jak wiarę, jaką my Tobie składaje. I niechaj z dnia w dzień wiedzie nas do życia, co czekaje nas u niebie. Wraz Chrysta, Pana naszego. Pan z Wami. I z duchem Twoim Poworu serce. uznosimy ich do Pana. Dziękuję Panu Bogu naszemu. Godna это i sprawiedliwa. Sprawiedliwa, to jest sprawiedliwa, słuszna i zbawienna. Jak my zawsze i uszydy Tobie składali podzięku, Panie Święty Ojcze, i Всемогутny Wieczny Boże. Tobie my żyjemy, ruchają się i snujemy w naszym ziemnym wędrowaniu. Zawsze odczuwają Twoją dobrynę i nosimy sobie zadatek wiecznego życia. Maючи pierwsze dary Ducha, przez jakiego Ty воскресил z mертwych Jezusa, my spodziewamy się otrzymać wieczny udział u paschalnej tajemnicy. Тому з усіми аньолами ми Тебе прославляємо, з радостю скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Pana. Осанна на вышинях. Zaprawdę Boże Ty święty, Trójnica wszelakiej świętości. Тому просим Ciebie, oświeci te dary na swoje życie Twojemu, żeby one stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał się do nauki, wziął chleb i podzięku Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom każąc. Bierzcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich. Znowu Tobie podzięku składają, przypadają swoim uczniom każąc. Bierzcie i picie z jego łsie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzi, jaka jest za was i za mnogich będzie pralita, dziele odpuszczenia grzechu. To czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Обещает смерть Твою, Пане Иису, вызнаю Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, chwalę Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję Ci, że uczynił nas wolnymi stać przed Tobą i służyć Tobie. Powodowolę Ciebie, jak usich nas, przyjmujących ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał ładno. Pamiętaj, Panie, про Kościół, wyraźnie Ty w świecie, doskonale o lubowi, razem z Papą naszym Lwowem, biskupem naszym Józefem i усім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про братов и сестер naszych, jakie послали nadzieję na wskrzeszenie. Prosi ich, kto Twoja łaska wyszła z Ducha Świętego. Dozwól im ubaczyć światło oblicze Twego. Prosimy Ciebie, zmiłuj się nad nami, jak my zasłużyli udziału życia wiecznym, w jedności z Najświętejszej Bogorodycy i Panny Maryi, świętymi Józefem i Abrahamem, świętymi apostolami i всеми świętymi, które spred wieku podawali się Tobie, jak z nimi my chwalili i prosławili Ciebie, Syna Twojego, Jezusa Chrysta.
Raz Chrystus Chrystowi u Chryście, Tabie Boże Ojcze Wszechmogutny, u jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, raz usie wieki wieczny. Pamiętaj przez zbawienne zapowiedzi i Bożym nastawieniem nauczony, a śmiewaj się kazać. Ojcze nasz, który w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władztwo Twoje, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Prosimy Ciebie, Panie, zbaw nas wszelkiego zła. Daj łaskawość upokoju dni nasze, допоможи нам милосердности Твоей, aby byli zawsze wolni od grzechu i zachowane do wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chrysto, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, прощу. Не зważaj na grzechy nasze, na wierу Kościoła Twojego. Bądź łaskawy zgodny z Twojej woli, a dary Cię uspokoję i jedność. Żywiesz i wladasz na wieki wiecznie. Amen. Spokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокою. Baranek Boży, gość той, хто бере на себе гріхи світу, благословлений, покликаний на вечерю Його. Пане, я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Прийдіть до мене, усі спрацьовані і обтяжені, і я заспокою вас, каже Пан. Сам
342.
молимся. Умацованные такими великими дарами, просим Тебя, Пани, учени, как мы отрывали избавенные ласки, и неспынно Тебе прославляли, раз Христа, Пана нашего. Дорогі парафіяні, шановні гості, щиро дякую за супольну нашу молитву, сьогоднішню Евхаристію. Сказане хвилювання, яке сьогодні призначається на потреби дієцезії. Дякуємо за всяку оказану допомогу і служення, за хвилювання, складане на будову костьола. Дякуємо тим парафіянам, які допомогли у служенні у нашому парафіяному кіоску Буцлаві, при зборах хвилювання, на будову нашого костьола, саме допомогли в організації парафіального автобуса у Буцлав. І дякую всім братам і сестрам пілігримам, які вибралися у пілігримний шлях, нашим дітям, так само, які годно і радісно йшли і крочили разом до Матері Божої, несучи інтенції своєї, так само парафіальної, всю нашу парафію, всі наші справи, будову костьола, ці справи так само ми омалювали в часі дороги. Особлива подяка для всіх тих з вас, хто почув це покликання і був висланий Паном Єсусом сьогодні в Євангелії, перед їм, як подрихтувати йому дорогу в різних служеннях, у службах, за ту працю, служення, яке було роблено перед пілігримкою, в часі пілігримки, і за все те, що ще тепер, так само, вже після пілігримки ще робиться. Справді, Пан Єсус вибирає людей, вибирає конкретних людей до конкретних справ. І це важливо, як він потім мог прийти. Треба подрихтувати йому шлях. Розкриє різні справи, задбати про це, починаючи від співу пілігримців, публічного співу, закінчуючи кухнею і тим, що треба нещо з'їсти, як вести в дорозі. Во всіх служеннях за це щиро дякую за ту допомогу. Хай добрий Бог одячить всіх вам своїм благословенням і наповняє ваше серце потрібними ласками. В цьому тижні у літургії Костьола, п'ятницю 11-го свята Святого Бенедикта, абата опікуна Європи. Триває акція «Дар серця для парафії у потребі» до 6 жнивня, всіх караван, які складаємо з карбонку для конфесіоналу, призначені на цю мету для допомоги парафіям, які знаходяться у потребі, особливо у Могилевській частці нашої архідієцезії. Мінський теологічний коледж нашого Хрестителя об'явив набор на ученців на наступний навчальний год. Набор триває до 21 жнивня. Ходячи з каплиці, можна набути цікаві книги, запрошуємо всім юбілятам, іменинникам надходячого тижня, найліпше пожадання здоров'я, спокою в ваших серцях і ваших сім'ях, самошматликих Божих ласку і опіки Маті надії. Хай добрий Бог благословить всім нам на сьогоднішній день і цей новий тиждень, який перед нами. Прийміть Боже благословення. Пан з вами, нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокої Христа. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амин. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Архангеле Михайле, молися за нас. Номер 12.
Немного. Давай я завершу, чтобы людей немножко не пугать.